Тисне на Україну, щоб вона виконувала Мінські угоди. Росія їх не виконує. Європа каже, ми скасуємо санкції, якщо не будуть проведені вибори в червні. Який вигід з цієї ситуації? Я дотримуватимусь своєї позиції, які б там не були дискусії, що б вони не говорили. Росія має свою роль у конфлікті, хоча вони не визнають, що є стороною цього конфлікту, що є дивно, м'яко кажучи, бо не можна говорити, довіряти і пропонувати рішення тому, хто заперечує очевидні речі, хто заперечує очевидну та пряму підтримку тих груп, не лише моральну підтримку, а й військову, збройну. І ставитись до цього як до чогось нормального я би ніколи не погодився. Якщо хтось вважає, що це просто інша позиція, ні, це хибна позиція, це шкідлива позиція. Я не бачу причин переглядати будь-чого у питанні політики санкцій. Принаймні зараз, хоча до цього є певні заклики. Якщо хтось не погоджується, ми не повинні дивуватися, що новий конфлікт станеться у Придністров'ї через півроку. Не треба тоді дивуватися. Польща, інші країни Балтії, Грузія намагаєтесь підняти питання російської агресії. На вашу думку, чи європейці та американці чують вас? Звісно, ми чуємо один одного. Ми всередині маємо дуже добрі відверті діалоги. Досить часто зустрічаємось, принаймні раз на місяць. Також ми зустрічаємося неформально. Звісно, усі розуміють, хто і що думає. Але, знову ж таки, ми маємо розуміти реальність. Є інші аргументи. Ми віримо, що наші аргументи є важливими. Інші вважають, що їхні аргументи є важливими. І так це відбувається.